Протягом останнього тижня вони постійно спекулювали на рахунок атомного шантажу на Запорізькій АЕС, військових злочинів ЗСУ, псевдореферендуму на тимчасово окупованих територіях і, звісно, примножили брехню зростанням кількості людей, охочих до «руского міра». Про фейки пропагандистів і маніпуляції ми поговоримо з Ольгою Герасим'юк, головою Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Вона має бути з нами зараз на прямому зв'язку. Ольга Герасим'юк мені підказує, що з'явилася на зв'язку. Пані Ольго, радий вас бачити. Слава Україні! Пані Ольго, чуєте мене? Доброго дня, чую. Це прекрасно. Можемо розпочинати, правильно? Так, можемо. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на окупованих територіях? Чи можливий там інформаційний контрнаступ, так би мовити? Чи є там доступ до українських джерел інформації взагалі? На окупованих територіях, на жаль, окупант щойно заходить туди, він одразу починає нищити мовників і заводити своє мовлення, встановлювати свої передавачі. І, звичайно, ця ситуація тяжка. Але треба сказати, що там, де ще є, по-перше, там, де є супутник, і якщо люди мають можливість зловити його, то вони можуть бачити повністю наше українське мовлення. Якщо є інтернет, можуть дістати. Ну, до речі, часом пробивається туди українське радіо. Через Дію, через інші додатки і сайти наші, вони можуть бачити, все ж таки, діставати українську інформацію. Просто дуже тяжко, напевно, уявити собі, як люди в тих обставинах це можуть зробити. Але, знаєте, відповідно, щойно звільнюються території. В той час, коли у нас десь 15% мовників знищені, припиняють мовлення через воєнні дії, то на тих територіях, от Київська, Сумська, Донецька області, там, де наші мовники починають відновлювати та ще й розширювати мовлення, то це, знаєте, це справжні герої для своїх глядачів. Таких кампаній я можу назвати 9. На Чернігівщині взагалі, ну, ми схиляємося перед діяльністю наших колег, тому що вони не тільки відновлюють там, де знищено, а вони беруть тимчасові дозволи у нас, Національній Раді, для того, щоб розширювати мовлення на прикордонних територіях. І оце буквально ось учора я отримала повідомлення, що вже 13-та кампанія вийшла на прикордонні території місцева для того, щоб ми могли там діставати для наших людей українське мовлення. Тобто боротьба триває з цим, боротьба шалена йде. І щойно ЗСУ, ми вважаємо, знаєте, що щойно ЗСУ звільняє нам території, зразу за ними йдуть наші інформаційні ЗСУ, яких ми підтримуємо якомога сильніше. Національна Рада робить для цього все, щоб вони отримували всі можливості для того, щоб мовити. Дістаємо допомогу для них, стараємося, щоб це швидко, так як ми відбудовуємо мости і дороги, щойно вибиваємо ворога, так і з інформаційним мовленням, колега. Скажіть, а як щодо іноземного досвіду? Які країни є показовими у питаннях інформаційної політики? Чим досвідом ми можемо скористатися? Взагалі, на яку міжнародну підтримку, можливо, ми можемо розраховувати? Ми щойно війна почалася, звернулися до наших колег-європейців, і вони відреагували миттєво. Найбільш показовими, звичайно, є наші брати-поляки, прибалтійські країни. Вони одразу, не чекаючи ніяких рішень Європейської комісії, будь-яких рішень, одразу почали вимикати повністю все російське мовлення, тому що воно все просякнуте дезінформацією, пропагандою. Де воно все просякнуте злобою. І, ну, що там казати, ці наші колеги, вони
так розуміють, що відбувається в нас, і звичайно, не хочуть, щоб це сталося з ними, бо їм весь час погрожують. Російська пропаганда, вона ж, вони не тільки мовлять на нашій території, на Україну, вони погрожують європейцям. Коли, не дай би Бог, ви бачили те, що відбувається, нам в Національній Раді доводиться моніторити це все, ми збираємо всі докази злочинів для інформаційної Гааги. І там просто виходять їхні депутати, ведучі, і просто погрожують знищенням європейцям. Вони розуміють цю вже загрозу дуже серйозно. Знаєте, були проблеми деякі, наприклад, із французами, тому що вони все ще ніяк не могли позбутися оцієї, ну, закорінено такої любові до руської культури, яка там дуже давно своїм корінням проросла. Але буквально нещодавно наші колеги з французького регулятора, ми з ними постійно на зв'язку, надавали їм докази того, що це страшне, що відбувається в їхніх ефірах, як вони отруюють через супутник Євросат російськомовне населення Європи, а там це, якщо їх разом додати, то це приблизно 3 країни європейські. Така кількість людей з російською мовою обрали для себе Європу для проживання. Нещодавно ми отримали повідомлення про те, що все ж таки Eutelsat відключив російську пропаганду. Отже, це можу вам сказати, а взагалі, знаєте, в нашу епоху, коли російська, коли пропаганда, вона просто все проникна, коли її дуже тяжко просто вимкнути одним там кнопкою. Дуже важливо готовність людей до того, до несприйняття цієї пропаганди. От, наприклад, коли росіяни хотіли зайти в Данію, то ніякого успіху вони не мали, я маю на увазі, з мовленням. Тому що там настільки сильно розвинена медіаграмотність, дітей із маличку, з школи, з дитячих садочків так привчають до того, як сприймати це, цю пропаганду, як до неї бути готовим, що просто коли росіяни пробували туди зайти, виявилося, що їх там ніхто просто не дивиться, тому смисла немає. Так само мені колеги мої із регуляторів Норвегії і Ісландії сказали, коли я кажу, а чому ви не йдете на відключення? Вони кажуть, так а що відключати, у нас взагалі їх ніхто не дивиться. Тому така ситуація. І нас дуже підтримують наші друзі. І буквально, знаєте, нещодавно в Європі почали говорити про те, що дезінформація посилюється, і що зараз в Євросоюзі я чула розмови високих посадовців про те, що треба посилювати боротьбу з дезінформацією, оскільки вона стає ще жорсткішою. Російська дезінформація проникає зараз звідусюди, бо коли ми відключаємо цих мовників, яких я назвала, Russia Today, Супутник, там і інші канали, НТВ Мір нещодавно відключили, вони були готові вже давно до такого. Вони ще до війни створили дуже багато сайтів, таких, які вдавали себе агенції чи новинні якісь компанії. І тепер вони після відключення починають транслювати у себе те, що відключали ми в ефірах. Відповідно, з цим треба буде... Це і нова хвиля війни із на інформаційному фронті. І тут треба буде вживати нам і ще більших, і кращих, і сильніших заходів. Якщо ви спитаєте, яких, то я скажу, що це проникнення українського мовлення, безперечно. Наприклад, вже більше десятка країн, 14, здається, країн, включили українське мовлення. Там наш марафон дивляться, що важливо, тому треба бути наступальними у тому, щоб оці всі меседжі, які сьогодні на нас рушаться із західних медіа, бо росіяни заходять і через так звані впливові західні там видання, це все можна побороти лише
якісною інформацією натомість. Тому що все не повідключаєш. Ми живемо в цифрову епоху з вами. І, відповідно, тільки це може бути серйозною відповіддю. І застерігати ми повинні всіх навколо проти того, що коли вони заходять у соціальні мережі, заходять у звичні якісь собі цифрові платформи, вони там можуть зустрітися з тим ворогом. Пані Ольго, я вам дуже дякую. Я хотілося б поговорити ще, але, на жаль, ми обмежені часом. Але я сподіваюся на наступні зустрічі в ефірі марафону. Нагадаю глядачам, це була Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.